Частково ми змогли винести роботи, але це приміщення наразі є в аварійному стані, тому що там є пошкоджений дах, тріщини, він може обвалитися в будь-який момент. І, звичайно, в конгрес-холі перебував фонд наших студентів, дипломників. Це золотий фонд нашої академії. На превелике диво, сама майстерня зберіглася. Звичайно, вона в аварійному стані, там немає зараз електрики. Але дивним чином роботи, які висіли на виставці, на стінах зберіглися. Хоча поруч залізні двері, їх вибуховою хвилею вибило, а робота, яка висіла поруч, зберіглася і ціла. 25 березня під час обстрілу Києва внаслідок падіння уламків російської ракети зруйновано частину будівлі Академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука. Це сталося 25 березня о 10:30, пролунав сигнал повітряної тривоги і буквально відразу ж ми почули потужні вибухи. І, як виявилось, один з уламків надшвидкісної ракети саме влучив в одну із частин будівель нашого навчального закладу. Зруйновано майже вщент спортивну залу, кафедру монументального і станкового мистецтва, також частково конгрес-хол. Під завалами опинилися роботи відомої бойчукістки Марії Котляревської. Також пошматовано роботи з виставки художніх творів українських мисткинь «Українська жінка в полум'ї війни», яка нещодавно відкрилася у конгрес-холі Академії. В конгрес-холі перебував фонд наших студентів, дипломників. Це золотий фонд нашої академії. Роботи переважно декоративного мистецтва, кераміка, текстиль, вишивка, художнє моделювання костюма, унікальні твори монументального розпису, сакрального мистецтва. Ми сподіваємось, що коли зможемо вже остаточно розібрати ці конструкції, сподіваємось, що ми зможемо врятувати частину цих творів. Якщо вони будуть пошкоджені, звичайно, ми будемо їх реставрувати. Це майстерня Леоніда Івановича Нагірняка, мого чоловіка. Він викладач, доцент на кафедрі кераміки в академії. Це його аудиторія, де він проводить заняття, де зберігається його бібліотека. Тут зберігалась колекція старовинної кераміки, ми її зараз евакуювали, оскільки приміщення в аварійному стані, за цими стінами якраз ось руїна. Що цікаво, це теж, я вважаю, що це певне диво, там були металеві двері, які були дуже міцно на металевий стержень закриті. Вибуховою хвилею їх розчахнуло, але поруч висить тарілка із серії «Голодомор», і вона зберігалася абсолютно ціла. Так само і тут висять роботи, які були на виставці. Роботи називаються «Квіти війни». Вони висять на благеньких якихось цвяшках. І вони теж залишилися цілі. Хоча дещо, тобто дивним чином тут все. Щось упало, розбилося, щось зруйновано, а щось залишилось ціле. 30 березня небайдужі українці зібралися на Талоку біля пошкодженої уламком російської ракети будівлі. Сьогодні я дуже дякую всім небайдужим, хто підключився. Це і випускники, і друзі нашої академії, партнери. Це викладачі, студенти академії, які сьогодні зібралися на Толоку. Це таке прибирання завалів, цегли, вікон вибитих, скла. І тому дуже вдячні всім, хто проявив такий патріотизм, таку консолідацію для того, щоб допомогти нам з тим, щоб прибрати. До прибирання долучилися люди, причетні до академії, та небайдужі з Києва, Ірпеня, Вишгорода, Запоріжжя. Також на місці прийшов художній міні-планер зі скетчингу руїн академії. Насправді я дізналася буквально після хвилини, коли був прильот. Я була на Печерську, в свого лікаря, в стоматолога, почула два вибухи, а потім бачу, мені приходить повідомлення від подруги буквально через хвилину, і вона відправила відео, як з вікна все в диму академія, і частини академії немає. Сьогодні відбувся
такий захід, як толока, і також скетчинг, тобто частина наших студентів замальовує, а інша частина допомагає, там збирають сміття, гілки, там скло. Для мене академія дорога, і люди, які тут, і викладачі, і студенти, можна сказати, тут сформулювалося моє оточення, і та є сама як особистість, і сформулювалася тут, можна сказати, повністю. І для мене ці стіни академії дуже дорогі і цінні. Ми якнайшвидше будемо встановлювати вікна, які вибиті, і робити попереднє технічне обстеження будівлі. Разом на толоці було близько 300 осіб. Це і понад 100 студентів, і більше 50 випускників, батьки студентів, а також школярі, які мріють вступити до академії. Наразі Академію декоративно-прикладного мистецтва очікує комісія з пошкоджень, яка вирішить подальшу долю будівлі. Дмитро Боженко, Дмитро Маркевич, з Києва, спеціально для медіа «Погляд».